події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні випуском. Пляж під забудову. На Одещині скандал у курортному селищі. Чим обурені люди та чому мовчать органи контролю? Виховання кулаками. У Харківському центрі для літніх людей санітарка побила пенсіонера. Якими будуть наслідки нервового зриву медпрацівниці? Онуку під вінець. У Лондоні відгуляли весілля принцеси Євгенії. Чим запам'ятається церемонія? Бойовики на Донбасі не припиняють бити з важких калібрів. Сьогодні вже 5 разів відкривали вагоні з забороненої зброї. Загалом вже станом на вечір суботи 11 обстрілів по всій лінії фронту. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смещук. Прифронтова Красногорівка, 1 кілометр, і вже починаються позиції противника. В останні дні тут дуже гаряче. Бойовики стріляють постійно. Противник активізувався, участились обстріли. Даємо адекватну відповідь їм. Зараз листва впаде, противник більше активізується і буде у нас більше, як би сказати, нашої роботи. В основному б'ють 12,7, 14,5, ну і зараз вже появились случаи использования с их стороны минометов. Під прикриттям мінометів позиції армійців обстрілювала ворожа піхота. Підходили майже впритул і накривали українські укріплення реактивними гранатами. Пару часов нас держали хорошо, прижимали, скажем, как к земле. Пытаются они пройти, подойти ближе, щоб ну, с РПГ или чего-нибудь сделать обстріл. В якийсь момент бойовики навіть застосували броньовані машини піхоти. Втім, армійці цього довго не терпіли. Запросили можливість вогню у відповідь. Супротивник був змушений припинити обстріл. Було як би дуже жарко. Працювали з трьох направлень, по нам 12,7, СПГ, БМП-1 і по сусідям справа працював міномет 82-й. З дозволу вищих командирів. Ну, нам дали добро на відкриття вогню. Хоча гармати і мовчать, в цілому ситуація напружена. Напередодні Дня захисника України бойовики активізувалися. Дуже часто почалися обстріли. Це 120-й калібр міномету, крупнокаліберні кулемети працюють. І також працюють їхні снайпери. Найбільшим випробуванням стане завтрашній день – День захисника України. У такі свята бойовики завжди збільшують кількість обстрілів. Проте Верховний головнокомандувач Петро Порошенко дозволив відкрити вогонь у відповідь з усіх наявних калібрів. Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Подробиці – телеканал «Інтер». В Україні знімають фільм про Іловайську трагедію. В основі сценарію – реальні розповіді бійців, добровольчих батальйонів та ЗСУ. Робота над стрічкою почалася у серпні цього року. Головна мета творчої команди – детально розповісти про операцію в Іловайську. Ролі у фільмі виконують самі учасники бойових дій. Я граю сам себе, я граю командира штурмової групи батальйону «Донбас». Кожен з хлопців, які там є, грають самих себе, навіть свої позивні використовують. Це такий унікальний, я думаю, безпрецедентний випадок. Тих хлопців, які загинули, грають професійні актори. Ну і інших персонажів, там представників кадирівців, представників ДНР, там ополченців, грають наші чудові професійні актори. Знову неспокійно на сході Конго, де служать українські миротворці. Завдання ООН там виконує наш вертолітний загін. І сьогодні військовим льотчикам довелося влаштувати демонстрацію сили у відповідь на дії бойовиків. Усі подробиці в матеріалі Геннадія Вівденко. Першу другу ланку бути в готовності до виконання бойових польотів за призначенням спеціальних польотів для чергування. Основна мета і завдання на польоти – виконання завдань за планом місії ООН зі стабілізації Демократичної Республіки Конго. Група українських вертольотів з 18-го окремого загону – це вже 8-ма ротація – мають виконувати бойові завдання за наказом командування у місії Організації Об'єднаних Націй. Нарада з командирами підрозділів. У загоні 250 українських воїнів. Україна стабілізує ситуацію на сході Центральноафриканської країни. Головне завдання – вертольотна вогнева та транспортна підтримка підрозділів урядових військ та миротворців.
Олег з Луганська вперше за кордоном. Спочатку бойовий досвід на сході України, тепер тут захищає інтереси держави вже на міжнародному рівні. Спочатку було дуже непонятно і голова розкололася. Ну, а потом немного втянулся. Своё имя не называй, потому что товарищи, которые за забором, будут тебя называть всякими плохими словами. Стрелять как бы нельзя, идти на конфликты нельзя, провоцировать никого нельзя. А к климату как? Климат? Честно, если я приеду сейчас, наверное, на Украину, то я замёрз. Сепаратисти в районі бойових дій напали на урядові війська біля міста Бені. Наші вертольоти сьогодні не отримували наказу на бойові дії. Проводили розвідку, шукали майданчики для евакуації дітей із небезпечної зони у районі 70 кілометрів від головної бази в Гомі. Нашим військовим допомагає офіцер з координації конголезець Дженті. Я працюю з ними вже довгий час. Вони гарні хлопці. Коли про щось просиш, завжди є порозуміння. Добра армія, класні люди. Наші Мі-8 виконують ті завдання, які не виконують тут ніхто. Той досвід, що ми отримуємо тут, в будь-якому випадку, льотному складу, інженерному складу, прийдеться в нагоді на... при виконанні завдань в Україні. В наступний понеділок в села неподалік Гоме доставлять загони для патрулювання ситуації. Потім вивезення цивільних. Дуже добре на те дивитися, що молоді льотчики отримують досвід тут. Ті хлопці, які через рік, через два будуть виконувати завдання в Україні. І той досвід, який вони отримують тут, той досвід набагато більше покращилась підготовка особового складу. Увечері обов'язкове шикування. Нагородження офіцерів та бійців, які особливо відзначилися під час виконання міжнародних обов'язків України на далекому континенті. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін. Подробиці. Телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго. З'явиться стадіон для футбольної команди, яка переїхала з Криму. Побудують його вже наступного року. Це спортсменам пообіцяв президент Петро Порошенко. Сьогодні він побував з робочою поїздкою на Херсонщині. Що побачив та з ким поспілкувався, розкаже Марина Михайловська. Більше 2000 юнаків та дівчат офіційно стали студентами легендарного навчального закладу Херсонської державної морської академії. Привітати їх приїхав президент України. Тож урочиста посвята в курсанти цього року для закладу особливо відповідальна. Традиційно новобранці складають присягу. Перед державним прапором України і знаменом академії, перед обличчям старших товаришів, наших рідних і близьких, розумом і серцями присягаємо на вірність українському народу. Петро Порошенко власноруч пов'язав юйси трьом першокурсникам. Натомість від академії очільнику держави вручили символічний подарунок – штурвал. Розбудова українського флоту – це головне завдання Херсонської академії, підкреслив президент. Зараз навчальний заклад готує не лише українських студентів, а й багатьох іноземних. А це значить, українська освіта високо цінується за кордоном. Крім того, керівництво закладу співпрацює з багатьма іноземними інвесторами. 4 роки тому український народ здійснив цивілізаційний вибір на користь європейського майбутнього. А декілька тижнів тому Українська Верховна Рада підтримала пропозиції президента щодо змін до Конституції, щодо закріплення в Конституції європейського і євроатлантичного вибору українського народу. 321 голос за, більше як конституційна більшість, є твердою запорукою, що найближчим часом ці зміни до Конституції будуть прийняті. Поки президент брав участь у посвяті курсантів, його вже чекали на Херсонському стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи. Тут влаштували обласні змагання з футболу серед дітей та ветеранів АТО. Майже 30 команд боролися за право отримати нагороду з рук очільника держави. Гучним аплодисментом!
Вже у столиці Петро Порошенко звільнив з військової служби міністра оборони Степана Полторака. Про це президент заявив під час урочистостей до Дня захисника України в Києві. Він пояснив, згідно з українським законом, з наступного року керувати Міністерством оборони повинна цивільна особа. Тому генерал армії Степан Полторак і подав рапорт про звільнення. Але цінуючи значний, визначальний внесок Степана Тимофійовича Полторака у відродження Збройних сил України, а до того відродження і становлення Національної гвардії України, я прийняв рішення, щоб він продовжив керівництво оборонним відомством вже в статусі цивільного міністра. За словами Порошенка, цей закон узгоджений з партнерами по НАТО, і така процедура була передбачена. Також президент нагородив Степана Полторака орденом Богдана Хмельницького першого ступеню. Марина Михайловська, Євгенія Коваленко, Олексій Уменський. Подробиці телеканал «Інтер». Україні потрібні нові реформи. Про це заявила лідер Батьківщини Юлія Тимошенко у Кам'янському під час вшанування пам'яті героїв АТО та Революції Гідності. За її словами, війна на Сході не завершується штучно, а щоб здобути мир, необхідні рішучі кроки. Тимошенко наголосила, що нова влада робитиме усе можливе, аби прогнати ворога та забезпечити гідне життя для українців. Те, що сьогодні з нами роблять, це не реформи. Я глибоко переконана, що це програма, по суті, депопуляції, мінімізації українців на своїй власній землі. Це обман. Якщо 27 років експериментів не привели до того, що країна стала сильною, заможньою, успішною, це означає, шлях прокладений абсолютно в іншому напрямку. І тому, знаючи всі ці болі, розуміючи, як сьогодні неправильно управляють країною, ми мусимо робити висновки. Кожен третій українець хоче бачити при владі представників соціал-демократичної партії. Це результати спільного дослідження Інституту Горшеніна та фонду імені Фрідріха Еберта. У червні цього року опитали 5 фокус-груп із різних регіонів. З'ясувалось, що для українців важлива не лише політична спрямованість кандидата на ту чи іншу державну посаду, а й його попередні персональні здобутки. Європейський соціалізм і європейська соціал-демократія – це боротьба за гідні європейські пенсії, зарплати і нові робочі місця, а також мир над головою наших співвітчизників. В Україні є лише одна соціалістична соціал-демократична партія, об'єднана в наш блок «За простих людей», яку ми будемо вести на вибори до президента країни і Верховної Ради України, а також на місцевому рівні. Комітет Верховної Ради з питань регламенту розглянув цього тижня одразу 2 подання на зняття депутатської недоторканності. Вони стосувалися депутатів від опозиційного блоку Дмитра Колєснікова та Олександра Вілкула. Обох політиків підозрюють у перевищенні службових повноважень. Наскільки обґрунтовані ці підозри і коли подання винесуть у сесійну залу – усі подробиці в нашому матеріалі. Регламентний комітет Верховної Ради публікував висновок про подання ГПУ щодо співголови фракції «Опозиційний блок» Олександра Вілкула. У документі, опублікованому на сайті Верховної Ради, йдеться, що докази Генпрокуратури ґрунтуються на припущеннях та свідченнях, отриманих незаконним шляхом. Комітетом взято до уваги те, що Генеральний прокурор України додатково проведе перевірку доказів щодо права власності на земельні ділянки, зазначені у поданні, а також те, що докази у поданні ґрунтуються на припущеннях та на свідченнях, які було здобуто незаконним шляхом. І Генеральний прокурор України має намір їх перевірити. Адвокат Вілкула Олексій Баганець зазначив, звинувачення проти опозиціонера будуються на законах, які втратили силу ще у 2001 році, а ключовий свідок дав показання під тиском. 70-річного Вадима Кобиляцького без рішення суду прокуратура помістила у грудні 2017 року в неопалювальну камеру і вимагала дати неправдиві свідчення проти Вілкула. Але навіть в цих умовах Кобиляцький не погодився говорити неправду про нардепа. Він пішов на компроміс, запропонований прокуратурою, що йому нібито дзвонили з приймальні облдержадміністрації. За його свідка депутати отримали під час засідання комітету. Я з самого початку, ознайомившися із змістом і текстом цього документу, я прийшов до висновку про те, що це подання воно не є підставним, не є умотивованим, не є ґрунтовним, і саме головне, що воно не підтвердження доказами
на яких можна було послатися. Крім того, депутати отримали офіційні документи, що Вілкул зберіг у державній власності земельні ділянки, які перебувають в оренді Орджонікідзевського гірничо-збагачувального комбінату, а прокуратура хоче передати їх приватній фірмі, що збанкрутіла. Такі ж сфальсифіковані матеріали, як на мене, є і на інших лідерів опозиції, причому не з опозиційного блоку. Є на депутатів, навіть правовласних фракцій, які хочуть зробити зговорчиво, щоб вони більш активно приймали участь у виборах, голосували за бюджет. Тобто практично власть своєю політичною волею робить із прокурорів преступників, заставляє їх фальсифіцировать діла. Ну, несмотря на всі ці атаки на мене, я точно не буду голосувати, як власть хоче, я буду з ними боротися. Голосування за поданням ГПУ на Олександра Вілкула відбудеться у вівторок, 16 жовтня. Андрій Кравець, Леонід Таборін, подробиці телеканалу Інтер. На Одещині скандал у курортному селищі Затока. Жителі стверджують, що таємно від них за допомогою тітушок влада розпродає узбережжя під забудову. І поки органи контролю не звертають на це увагу, люди вдаються до радикальних кроків. Яких саме? Про це в нашому наступному матеріалі. Окраїна селища Затока, озера з унікальною екосистемою та широкі пляжі, ще не забудовані висотками. Недалеко від берега приватні будинки, і саме перед ними, просто на піску, місцева влада планує масштабне будівництво. Можновладці хочуть роздати майже 100 ділянок, площа яких 50 гектарів, нібито під садівництво. Місцеві мешканці категорично проти. Мы уже это проходили. Проходили не один раз, когда давали людям 6, 7, 8, кому 12 соток. И люди говорили, что там будет садоводство, просто дачный домик. И вырастали просто отели пятиэтажные, шестиэтажные, прямо на пляжах. Скандальне питання селищна рада, як і вимагає закон, винесла на громадські слухання. Але ось як вони проходили. Приміщення заполонили так звані тітушки. Місцеві жителі хотіли висловитися, але агресивні молодики навіть не пустили їх до зали. Люди обурені. Хіба можна такі слухання взагалі вважати законними? Начинались толкучки, мужчин викидували з лестниць, хтось кричав, я житель Затоки, пустіть мене, я маю право на слухання. Ми, в общем-то, не змогли навіть від себе задати питання, з якими ми прийшли. Проте вже за кілька днів селищна рада таємно провела сесію. Депутати, щоб їх не побачили люди, зібралися пізно ввечері, близько 8 години, і все ж затвердили рішення – роздати ділянки приватним особам. Люди шоковані такою нахабністю, вважають, місцеву владу прикривають якісь впливові чиновники, адже йдеться про десятки мільйонів доларів. В очередной раз в Затоку заходит свежая команда людей. Цель их такая – в кратчайшие сроки максимально заработать більше. Для цього виділити максимально велику площадь земель. Наступного дня після таємної сесії двері у селищну раду виявились зачиненими. Навіть спостерігачі ОБСЄ були спантеличені. Нам вдалося розшукати селищного голову. Виявилося, він у відпустці. Вважає, що загадкова сесія відбулася з порушеннями регламенту. На сайті не було навіть оголошення про її проведення, не кажучи вже про порядок денний. Я узнал чисто случайно. Мне проинформировали о том, что сессия закончилась ночью. Я говорю, как закончилась? А почему ночью? Вот. Ну, так было решено секретарем. Это Бокий Вячеслав Витальевич. Поспілкуватися з В'ячеславом Бокієм не вдалося, його телефон не відповідає. Жителі Затоки тим часом розсилають скарги в різні інстанції, а завтра планують перекрити міжміську трасу на знак протесту проти дій місцевої влади. Андрій Анастасов, Ігор Механошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Надзвичайна подія у геріатричному пансіонаті біля Харкова. Це будинок, де мешкають літні люди, у яких немає родичів. В інтернет потрапило відео, на якому співробітниця лупцює старого немічного чоловіка. Чим усе закінчилося, дивіться у матеріалі наших кореспондентів. На цьому відео санітарка сварить пацієнта-інваліда. Що це таке? От це що це? Жінка шмагає старого віником по обличчю, вкладає в ліжко, а далі береться за швабру. Швидше!
Побитий чоловік – це 67-річний Сергій Жаріков. Він практично не ходить. Колись працював водієм, тепер залишився без дому рідних. З центру реінтеграції безхатьків потрапив до цього пансіонату. Каже, били не раз. Били в кошечку. Сидите, вот, остался. Это Виктория вас била по косточкам? Да. Чем била? Сука, тыльная сторона, твердый. Веником? Да. Тяжело вывозится. За що? Почему? А чорт не знає. Жінка з віником – це Вікторія Нвачукву. У пансіонаті працює лише рік. Каже, вхопила віник, бо здали нерви. Він матюкав, нас все обзивало. Коли я його підняла і хотіла поміняти йому памперс, він ударив мене по руці. Потім він почав приставати, не знаю, як правильно виразитися. Як трогав за груди, за ноги. Жінка, яка сміялася за кадром, Інна Безбородова. Санітарка з 30-річним стажем. Тепер плаче і запевняє, нічого такого не робила. Ми тільки його посадили на кровать, нагнулися, а він схватив цю Віту. І ми засміялися, що такого нічого не було. То, що він почав її хватати, за все ми почали сміятися. Це було смішно? Ні, так вийшло. Директор геріатричного пансіонату каже, усі три жінки будуть покарані. Вона прийшла сюди на роботу, вона повинна знати, що різні можуть бути ситуації. Якщо вийшов конфлікт, то не знімати треба і не хихикати, а треба свого колегу поправити в даному вопросі. Всі троє будуть уволені. Сусіди побитого Сергія, пацієнти пансіонату, захищають санітарку. Словесно таке, щоб бити я не бачив. В обласній адміністрації обіцяють не допустити, щоб жінка, яка била старого, влаштувалася в інший заклад. Сьогодні розглядається питання щодо звільнення відповідно до статті. Дорога її в органи соціального захисту і в інтернатні установи закрита. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Це катування, кримінальне провадження для розслідування буде направлено до місцевого райвідділу поліції. Після скандалу у пансіонаті планують встановити в коридорах камери відеоспостереження. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. У столиці готуються до свята Покрови Божої Матері. У зв'язку з цим, а також з інформацією про можливі провокації у Києво-Печерській лаві, її намісник закликав провокаторів схаменутися. Митрополит Павло зазначив, що лавру захищатимуть правоохоронці, тож українські віряни можуть бути спокійними та долучатися до святкового молебну. Він розпочнеться завтра о 8 ранку. Поздравляю с великим радостным праздником Покрова Божьей Матери. Завтрашний день мы, как обычно, сегодня все ночные, начинаем с утра, с 6 часов, в каждом храме своем литургия. Молились и будем молиться о богохранимой стране нашей. Будем молиться о народе. А сегодня особенностью мы молимся, чтобы Господь послал мир нашей стране и нашему народу. Поэтому на протяжении дня у нас будет очень много людей съезжается, будут и службы безопасности, наша полиция, потому что, вы знаете, я написал ко всем письма, потому что сегодня уже сообщили, что с Волыни два автобуса едут, людей неблагоразумных. А Бог мира, Бог любви и милосердия, да будет со всеми нами и вами. У Великій Британії відгуляли друге королівське весілля цього року. Заміж віддали онуку королеви, принцесу Євгенію. Вона – дев'ята у черзі спадкоємців престолу. Як святкували і які знаменитості відвідали церемонію, бачила наш британський кореспондент Світлана Чернецька. У Віндзорі знову людно. За міську резиденцію королеви Єлизавети оточили фанати королівської сім'ї та туристи. Втім, людей помітно менше, ніж на весіллі принца Гаррі та Меган Маркл 5 місяців тому. Насправді, я впевнена, якщо менше уваги, то подія більш особлива. Чим тихіша подія, тим вона потужніша. Зрештою, кохання – це кохання, незалежно від масштабу весілля. Принцеса Євгенія ніколи не була такою популярною, як її кузени – принци Вільям та Гаррі. Вони зрозуміло, королевою їй не бути. Дівчина аж дев'ята у списку претендентів на британську корону. Втім, сьогодні, як ніколи, уся увага прикута саме до 28-річної Євгенії. З
Сукню вона вибрала просту та елегантну від британських дизайнерів Пілотто та Девоса. Принцеса спеціально не надягала вуаль, демонструючи глибокий виріз на спині. Таким чином Євгенія показала, що не соромиться шраму від операції, яка позбавила її сколіозу. Тіару зі смарагдами молодій позичила королева. Святий Отче, бережи їх у радості, простоті та співчутті твого святого Євангелія. Церемонія вінчання пройшла у каплиці святого Георга, де зовсім недавно одружилися принц Гаррі та Меган Маркл. Наречений принцеси – 32-річний бренд-менеджер Джек Бруксбенк із родини баронетів. Вони зустрічалися 7 років. Спів від італійського тенора Андреа Бочеллі на службі в церкві, а пізніше на вечірці його змінив Робі Вільямс. Загалом серед 850 гостей було чимало знаменитостей. Це співак Рікі Мартін, акторки Демі Мур та Лів Тейлор, моделі Наомі Кембл і Кейт Мос. Зібралася й уся королівська родина. Її величність Єлизавету ІІ з чоловіком вітали наче суперзірок. Захоплення публіки викликали й найменші учасники церемонії. Серед них принц Джордж та принцеса Шарлота. Свою хвилину слави отримала і мама молодої. Герцогиня Йоркська, більш відома як Фергі, розлучилася з принцем Ендрю 20 років тому і зникла з королівської хроніки. Молодята ж потішили присутніх, проїхавши у кареті центральними вулицями Віндзора. А потім пересіли в Астон Мартін, який спеціально виготовили для фільму «Спектр» про агента Джеймса Бонда. Та поїхали на закриту вечірку. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». У Києві провели відкритий турнір із поплавкової риболовлі «Батальйон волонтер». Його учасники закликали дбайливо ставитися до природи та боротися з незаконним захопленням землі на узбережжях водойм. Приєднатися до змагань запросили і ветеранів АТО, адже для них це один зі способів реабілітації. В нашій країні сталося так, що поки бійці на війні, про них більш-менш трохи думає. Держава якось так думає, і волонтери думають, їздять до них з якоюсь турботою. Коли вони повертаються з війни, то про них всі забувають, і вони потрапляють зовсім в інший світ для них після війни. Це невеличкий такий стрес. Тому для того потрібна якась невелика реабілітація. Риболовля на цей час – це дуже такий непоганий захід, який розслаблює людей, дає їм якусь таку моральний відпочинок, спілкування з друзями і добре проведення часу. Чи довіряє Дональду Трампу його дружина? Де обрали мера, підкинувши монетку? І навіщо роздяглися австралійські пожежники? Про це й не тільки далі в нашому огляді. Зізнання першої леді. Дружина американського президента Меланія Трамп в інтерв'ю телекомпанії ABC запевнила, чуткам про зраду чоловіка не вірить і не звертає на них уваги. Каже, ніякого погіршення стосунків з Дональдом Трампом немає. Раніше порнозірка Стормі Деніелс і колишня модель Playboy Карен МакДугал стверджували, що мали роман з президентом. Азартна демократія. У перуанському місті Тібільо мера обирали, підкидаючи монетку. На місцевих виборах два кандидати отримали однакову кількість голосів, тож виборча комісія вирішила кинути жереб. Суперники поставилися до цього з порозумінням, адже вони двоюрідні брати. Подарунок із космосу. На будинок японської родини з міста Кумакі впав метеорит. Камінь був невеликий, утім на даху залишив вибоїну. Під час падіння він розколовся на три частини. Японці віднесли невідомий об'єкт до музею, а там з'ясували – це шматок метеорита віком 4,5 мільярди років. 2 мільйони людей у мексиканському місті Гвадалахара святкували день своєї покровительки Діви Сапопан. З цієї нагоди влаштували парад. Вулицями пронесли дерев'яну скульптуру святої. Закінчився вечір традиційними танцями і феєрверками. Роздягнулися заради благодійності. Австралійські пожежники знялися топлес для календаря на 2019 рік. Чоловіки позували перед камерами разом із тутанятами, кошенятами, коалами, поні, курчатами та поросятами. Подібні календарі випускають щороку. Із 1993-го завдяки відвертим фото вдалося зібрати майже 3 мільйона доларів.
Прикраси, посуд, меблі, скульптура Кейт Мос та автомобіль Феррарі – і усе із золота. На лондонському аукціоні Сотбіс уперше вирішили організувати торги, присвячені цьому дорогоцінному металу. Відбирали експонати або з чистого золота, або ж із позолоченими елементами. Аукціон відбудеться наступного тижня. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. А в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.